Thank mm -hmm. you. Тація завершилася, і майстер Суфій пішов. Марі затрималася в їдальні, розмовляючи з іншими членами братства. Вероніка вийшла відразу, поскаржившись на втому. Зрештою, дози отриманої зранку було достатньо, щоб звалити з ніг коня. Дивно, що вона й досі притомна. Ось вона молодість. Вона встановлює власні межі можливого, не дбаючи, чи зможе тіло їх витримати, а воно витримує. Марі не відчувала втоми. Зранку вона добре виспалась, а тоді вирішила погуляти любляною. Доктор Ігор вимагав, щоб члени братства щодня бували поза вілетом. пішла в кіно, де ще трохи подрімала під час занудного фільму про подружній конфлікт чи то нема інших тем, чому постійно крутять ті самі сюжети чоловік із коханкою, чоловік і дружина з хворою дитиною, чоловік із дружиною, коханкою та хворою дитиною. В світі існує стільки важливіших речей. Розмова в їдальні була недовгою. Після медитації члени групи відчули приємно втому і розійшлися по палатах. Марі натомість вирушила до лікарняного саду. Проходячи повз вітальню, побачила, що та молода жінка так і не дійшла до свого ліжка вона грала для Едуарда Шизофреніка, котрий, мабуть, увесь цей час простояв біля піаніно. Божевільні, як і діти, не рушать з місця, поки не вволять своїх бажань. Повітря було морозним. Марі вернулася, вбрала куртку і знову вийшла на двір, там, подалі від зайвих очей, запалила сигарету, повільно курила, думаючи про молоду жінку, про фортепіанну музику, що долинала до неї, і про життя за мурами Віолету, яке ставало для всіх дедалі нестерпнішим. На думку Марі, причини цього полягали не в хаосі, безладді чи анархії, а в надмірному порядкові. Суспільство керувалося дедалі більшою кількістю правил, законів, що суперечили цим правилам, і нових правил, що суперечили законам, люди вже не наважувалися й кроку ступити за межі видимих приписів, якими регулювалося їхнє життя. Марі це добре знала. До того як хвороба привела її до вілету, вона пропрацювала 40 років юристом. Ще на початках своєї кар'єри вона позбулася наївних уявлень про справедливість і зрозуміла, що закони створені не для розв'язання проблем, а для нескінченного затягування суперечок. Дуже шкода, що Аллах, Єгова і Бог не має значення, як його називати не жив у сучасному світі то ми й досі були б у раю, бо він загруз би в апеляціях, запитах, претензіях, позовах, попередніх вердиктах, і мав би відстоювати в нескінченних судових процесах правомірність свого рішення про вигнання з раю Адама і Єви в зв'язку з порушеннями ними свавільного правила, яке не мало під собою жодних законних підстав, не їстимете ви з дерева пізнання добра і зла. Якщо він не хотів цього, то чому посадив це дерево посеред раю, а не десь за його межами? Якби їй довелося захищати цю пару, Марі відразу ж звинуватила б Бога в адміністративному недогляді, бо він не тільки посадив дерево в невідповідному місці, а й не подбав, щоб оточити його попереджувальними знаками і бар'єрами, не вжив бодай якихось застережних заходів і тим самим наразив усіх на зайву небезпеку. Марі також звинуватила б його в підбурюванні до злочинної діяльності, адже це він підказав Адамові з Євою, де саме їм шукати дерево. Якби не підказав, люди на цій землі ніколи б не зацікавилися забороненим плодом адже ж дерево, ймовірно, росло в лісі, де повно подібних дерев, тож нічим особливим не вирізнялося. Однак Бог вчинив інакше спочатку він придумав правило. А тоді підмовив когось порушити його, тільки аби запровадити покарання. Він знав, що Адам і Єва знудяться досконалістю і рано чи пізно почнуть випробовувати його терпіння, приготував їм пастку можливо, тому що він Господь всемогутній і сам знудився. Адже якби Єва не скуштувала яблуко, що цікавого відбулося б тут за останні кілька мільярдів років? Нічого. Коли закон було порушено, Бог, цей могутній суддя, почав навіть удавати, що шукає їх, так мов би, йому не були відомі всі можливі схованки. Він почав ходити по саду, а ангели радо стежили за цією грою. Їхнє життя теж, мабуть, стало страшенно дутним, відтоді як Люцифер покинув небеса. Марі уявила, яка гарна сцена могла б вийти з цього біблійного епізоду в детективному фільмі. Господні кроки перелякані погляди закоханої пари, і раптом кроки стихають біля їхньої схованки. Де ти? запитав господь Бог. Я чув свій голос у саду і злякався, бо я нагий, тож і сховався, відповів Адам, не усвідомлюючи, що цією заявою мимоволі визнає свою причетність до злочину. От і все. З допомогою звичайної хитрості, удавши, що він не знає, де є Адам і чому від нього втік, бог добився того, чого бажав. Але, щоб розвіяти сумніви ангелів, котрі пильно за всім стежили, він вирішив на цьому не зупинятися звідки ти знаєш, що ти нагий?» – запитав бог, розуміючи, що на це запитання є єдина можлива відповідь бо я з'їв з дерева пізнання добра і зла. Цим запитанням Бог продемонстрував ангелам свою справедливість, бо чинив суд на підставі вагомих доказів. Відтепер не мало значення, хто з них двох винен і чи благатимуть вони помилування. Богові був потрібен прецедент, щоб жодна інша істота, земна чи небесна, ніколи не наважувалася порушити його заповіді. Бог вигнав обох, і діти їхні теж були покарані за цей злочин, як і нині буває з дітьми злочинців. Так виникла правова система закон, порушення закону, хай і абсурдне, і нелогічне вирок, коли досвідчені перемагають простодушних і покарання. Коли людський рід було отак засуджено, без права на помилування, людство вирішило виробити захисний механізм проти можливого свавілля Всевишнього. Та після тисячолітніх напрацювань з'явилося так багато юридичних документів, що, врешті-решт, справедливість потонула в цілому морі статей, кодексів і суперечливих текстів, які ніхто вже не годен був збагнути. Бо й справді коли божі наміри змінилися і він відіслав свого сина на порятунок світу, що сталося? Він потрапив у пастку власного винаходу, названого справедливістю. Плутанина законів довела до такого безладдя, що син завершив свій шлях на хресті. Суд був непростим його передавали від Ананія до Каяфи, від первосвященника до Пілата, котрий послався на брак відповідних законів у Римському кодексі, тоді від Пілата до Ірода, котрий теж ствердив, що юдейський закон не передбачає в цій ситуації смертного вироку. Від ірода назад до Пілата, а той, шукаючи виходу, запропонував юридичний компроміс, звелів побити сина і виставити на загальний огляд його рани. Але цього виявилося замало. Як і сучасні прокурори, Пілат вирішив вигородити себе коштом підсудного він запропонував обміняти Ісуса на вараву, знаючи, що справедливість це лише грандіозна вистава, котра має завершитись яскравим фіналом, стратою в'язня. Врешті Пілат скористався статею закону, за якою суддя мав право на сумнів, і вмив руки, що мало означати і не так, і не ні. Це був черговий хитрий хід. Так римська юридична система залишалася недоторканою, а стосунки з місцевими судами не зіпсутими, та й відповідальність за рішення перекладалася про всяк випадок на юрбу, ано ж виникнуть проблеми із імперською столиці, нагряне раптом інспектор для перевірки вироку Справедливість закон. Хоча вони й необхідні для захисту невинних, але далеко не завжди задовільні. Марі раділа, що вирвалася з цього безладдя. Хоча зараз, слухаючи музику, вже не була певна, що Віллет відповідне для неї місце. Якби я раз і назавжди пішла звідси, я вже б не працювала юристом, годі гайнувати час із божевільними людьми, які мають себе за нормальних і потрібних, але насправді тільки ускладнюють життя іншим. Стану швачкою, вишивальницею, торгуватиму овочами під міським театром. Я вже зробила свій внесок у божевільну марноту. У вілаті дозволялося курити, але не гасити недопалки в траві. З надзвичайним задоволенням вона зробила те, що заборонялося, адже перебування тут означало, що ви не тільки можете не підкорятися правилам, але й не дбати про наслідки, порушуючи їх. Підійшла до вхідної брами Охоронець, а там завжди була охорона, бо цього, врешті-решт, вимагала інструкція. Привітав її кивком голови і відчинив двері. Я нікуди не йду, сказала вона. Гарна музика, мовив охоронець, я майже щовечора її слухаю. Скоро її тут не буде, сказала вона і чим швидше відійшла або нічого не пояснювати. Вона пригадала собі, що коли Вероніка війшла до їдальні, в її очах був страх. Страх. Вероніка могла відчувати невпевненість, сором, нерішучість, ніяковість, але страх боятися можна серйозної небезпеки. Розлюченого звіра, озброєного нападника, землетрусу, але ж не гурту людей в їдальні. Ось якими людські істоти, подумала вона, страх замінив нам майже всі людські емоції. Марі добре знала, що має на увазі, бо це й привело її до вілету, приступи паніки. У себе в кімнаті Марі зібрала цілу бібліотеку зі статей на цю тему. Тепер про такі речі говорять відверто. Нещодавно вона дивилася німецьку телепрограму, в якій люди обговорювали свої проблеми, і там наводилися дані про те, що значний відсоток населення страждає від приступів паніки, хоча й більшість намагається врахову симптоми, побоюючись, що їх вважатимуть божевільними. Але тоді, коли в неї стався перший приступ, про це ще ніхто не говорив то було пекло, справжнісіньке пекло, подумала вона, запалюючи наступну сигарету. Піаніно не затихало, здавалося, Вероніка зарядилася грати всю ніч. На багатьох пацієнтів вплинула поява в лікарні цієї дівчини. На Марі теж. Спочатку вона намагалася її уникати, щоб не будити в ній жагу до життя. Раз рятунку нема, хай уже краще воліє вмерти. Доктор Ігор дав усім зрозуміти, що, незважаючи на щоденні уколи, її стан помітно погіршуватиметься, бо допомогти їй неможливо. Хворі зрозуміли і трималися осторонь від приреченої дівчини, проте невідомо з якої причини Вероніка почала боротися за життя, підтримуючи ближчі стосунки тільки з двома особами зеткою, котра завтра виписувалась, і зрештою була доволі мовчазна та з Едуардом. Марі хотіла переговорити з Едуардом. Він завжди прислухався до її слів. Невже він не розуміє, що втягує Вероніку назад у цей світ? А це найгірша прислуга для того, хто не має надії на порятунок. У тисячний раз обмірковувала, як пояснити йому цю ситуацію, бо боялася, що викличе в ньому почуття провини, а цього не можна було допустити. Марі подумала і вирішила, що все має йти природним шляхом вона вже не юрист і не хоче бути поганим прикладом, запроваджуючи нові правила поведінки там, де панує анархія. Поява цієї дівчини зачепила заживе не її одну, і дехто був готовий переосмислити власне життя. На одній із зустрічей братства хтось навіть брався з'ясовувати, що відбувається досі, бо у Вілеті помирали або зненацька, так що й задуматись було ніколи, або ж після тривалої хвороби, коли смерть сприймалася як порятунок. З цією дівчиною все, однак, було значно драматичніше. Адже вона така молода і тепер знову хоче жити, хоч усі знали, що це неможливо. Дехто запитував себе А що, якби це трапилося зі мною? Я маю нагоду жити повноцінно. На що я її витрачаю? Були й такі, що не займалися пошуками відповіді вони вже давно опустили руки і існували тепер у світі, в якому немає ні життя, ні смерті, ні часу, ні простору. Інші, однак, серйозно замислились. І Марі була однією з них. На мить перестала грати і побачила в саду Марії. Такий холод, а на ній тільки легенька куртка. Їй що життя недороге? Ні, це ж я хотіла вмерти. Знову торкнулася клавішів. В останні дні свого життя вона нарешті здійснила найбільшу свою мрію, віддалася музиці серцем і душею, грала скільки хотіла і коли хотіла. Не мало значення, що публіка її складалася з одного єдиного шизофреніка. Він розумів її музику, і це було найголовніше. Ніколи не спадало на думку накласти на себе руки. Якраз навпаки, п'ять років тому, в тому самому кінотеатрі, в якому побувала нині, вона приголомшено дивилася фільм про злиденне життя в Сальвадорі і думала, наскільки важливим є її власне. Тепер, коли діти її вже повиростали і почали працювати, вона покине свою нудну одноманітну адвокатську працю і присвятить себе роботі в якійсь гуманітарній організації. Ширилися чутки про громадянську війну, але Марі в них не вірила ні. Наприкінці ХХ століття європейське співтовариство нізащо не дозволить, аби на їхніх кордонах вибухла нова війна. На протилежному боці земної кулі не бракувало, одначе, трагедій, і однією з них була трагедія Сальвадору, де напівголодні діти жили на вулицях і займалися проституцією. Який жах! Сказала вона своєму чоловікові, котрий сидів поруч. Той кивнув головою. Марі постійно відкладала своє рішення. Але, можливо, саме тепер настав час поговорити про це з чоловіком вони досягли в житті всього, що могли мали дім, роботу, гарних дітей, достатній комфорт, можливість культурного відпочинку. Чому б тепер не зробити щось для інших? Марі мала контакти з Червоним Хрестом. І знала, що в багатьох куточках світу завжди потрібні добровольці. Вона втомилася від боротьби з бюрократією і судочинством, не маючи змоги допомогти людям, котрі роками намагалися розв'язати проблеми, до виникнення яких самі не були причетними, а працюючи на червоний хрест, зможе відразу бачити наслідки своєї роботи. Вирішила, що після фільму запросить чоловіка на каву і там усе обговорить. Саме тоді, коли на екрані з'явився якийсь сальвадорський урядовець із занудними виправданнями чергової несправедливості, Маріс ненацька відчула, що серце їй забилося швидше. Дрібниці, подумала Марі. — мабуть, на неї вплинула гнітюча атмосфера фільму якщо це не припиниться, вона вийде у фойє ковтнути свіжого повітря. Але події розвивалися за власним сценарієм серце калатало дедалі швидше, всю її вкрив холодний піт. Марі злякалася і спробувала зосередитись на фільмі, щоб розвіяти лихі думки, але збагнула, що вже не годна стежити за екраном. Вона бачила кадри і субтитри, але водночас ніби опинилася в цілком іншій реальності, дивній і безладній, в якомусь невідомому їй світі. Мені погано, сказала вона чоловікові. Не хотіла в цьому зізнатися, бо це означало б визнати, що з нею коїться щось не те, але не могла більше терпіти. Вийдім звідси, сказав він, взявши дружину за руку, відчув, що вона крижана, не знаю чи зможу, що це таке мною діється. Чоловік так само злякався. По обличчю Марі струманів піт, очі її дивно світилися. Не хвилюйся, зараз я викличу лікаря. Її охопив відчай. У його словах був сенс, але все інше кінотеатр напівтемрява, люди, що сиділи рядами перед сяючим екраном. Все це повнилося загрозою. Була певна, що вона жива, могла навіть помацати те життя пальцями, немо би воно загусло навколо неї. Такого з нею ще не бувало, тільки не залишай мене саму, я піду з тобою, але поволі. Вибачаючись перед глядачами, вони почали просуватися до виходу. Серце в грудях гупало, мов шалене, і Марі була певна, абсолютно певна, що вона звідси не вибереться. Все, що вона робила, кожен її порух, коли повільно переставляла ноги, казала Вибачте, трималася за чоловікову руку, вдихала і видихала повітря, здавався до неймовірності усвідомленим і продуманим. Ще ніколи в житті вона не відчувала такого страху. Я тут помру в цьому кінотеатрі, а ще була певна, що знає, звідки це у неї. Кілька років тому одна її подруга померла в кінотеатрі від церебрального аневризму. Церебральний аневризм це як бомба з часовим пристроєм, такі собі маленькі розширення вен, немов нерівності на зношених шинах, які можуть залишатися невиявленими усе життя. Хтось і гадки не має, що в нього аневризм, поки той випадково себе не проявить, скажімо, після сканування мозку зовсім з іншого приводу. Або коли ненацька вена рветься усе заливається кров'ю, і людина впадає в коматозний стан, що найчастіше завершується смертю. Пробираючись між рядами в темному кінотеатрі, Марі згадала про втрачену подругу. Найдивнішим, однак, було те, як цей аневризм змінив її відчуття. Здавалося, вона перенеслася на іншу планету, де кожну знайому річ бачить, немов уперше. А тоді ще цей жахливий незбагненний переляк, панічний страх, що вона сама на цій планеті під назвою смерть. Ні про що не треба думати вважатиму, що все гаразд, і все буде гаразд. Спробувала поводитися природно, і на кілька секунд химерні відчуття зникли. Дві хвилини, що минули від початку серцебиття до того моменту, коли вони дісталися, нарешті, до виходу, були найжахливішими хвилинами її життя. Коли вони опинилися в яскраво освітленому фойє, все почалося спочатку. Кольори були надто сліпучі, вуличні шуми з усіх боків її атакували, і усе виглядало абсолютно нереальним. Вона почала вперше звертати увагу на певні деталі скажімо на чіткість бачення, коли ми фіксуємо погляд на невеличкій ділянці простору, а решта його лишається розмитою. І це ще не все. Вона усвідомлювала, що те, що вона бачить, це тільки образ, створений електричними імпульсами мозку під дією світлових імпульсів, що потрапляють до драглистого органу під назвою Око. Ні, треба перестати думати тільки так можна вернутись до нормального стану. А Невризень її уже не лякав адже вона зуміла таки вийти з кінотеатру і залишилася живою. Подруга ж її померла, навіть не встигши підвестися з крісла. Я викличу швидку, сказав чоловік, побачивши попелясте обличчя і бліді вуста дружини. Шукай таксі, звеліла вона, чуючи кожен звук, що вилітав з її рота, і вібрацію кожної голосової зв'язки. Їхати до лікарні означало б визнати, що в неї якась серйозна недуга, а Марі була повна рішучості зробити все, що можна, тільки б повернутися до норми. Вони вийшли своє. І холодне повітря, здавалося, зробило своє. Марі, начебто, оговталась, хоча незбагненні відчуття паніки й жаху і далі її не покидали. Поки чоловік метався в пошуках таксі, які в таку пору дня з'являлися нечасто, вона присіла на узбіччі, намагаючись не помічати, що діялося довкола ані дитячих забав, ні руху автобусів, ані музики, що долинала з базарчика неподалік, все воно було надто сюрреалістичне. Страшне і чуже. Нарешті з'явилося таксі до лікарні, сказав чоловік, допомагаючи їй сісти. Прошу, їдьмо додому, мовила вона, їй не хотілося опинитися в чужому місці, їй потрібне щось знайоме, звичне, щось, що могло би притлумити страх. Поки таксі везло її додому, серцебиття поступово сповільнилося, а температура почала спадати. Я вже почуваюся краще. Сказала вона чоловікові. Мабуть, щось не те з'їла. Вдома світ знову став таким, яким його знала з дитинства. Побачивши, що чоловік прямує до телефону, запитала, що він збирається робити викликати лікаря. Нема потреби. Глянь на мене, уже все гаразд. На її щоках знову з'явився рум'янець, серце билося спокійно, а неконтрольований страх щез. Тієї ночі Марі міцно спала. І прокинулася з думкою, що хтось, мабуть, сипнув їй наркотику до кави, яку вони пили перед кіносеансом. Це небезпечна витівка. Вона подзвонить наприкінці дня до прокурора і піде у той бар, спробує знайти зловмисника. Пішла на роботу, переглянула там кілька невирішених судових справ і зайнялася ще якимись дрібницями. Бо після вчорашнього все ще відчувала якесь, наче відлуння страху і хотіла пересвідчитись, що подібне більше не повториться. Обговорила з колегою фільм про Сальвадор і на самохід зазначила, що їй набридло щодня робити одне і те ж. Час, мабуть, мені звільнятися. Ти одна з найкращих наших юристів, заперечив колега, а право належить до тих небагатьох професій, де вік працює нам на користь. Чому б тобі натомість не взяти довшу відпустку? Я певен, що ти повернешся з подвоєною енергією. Я б хотіла зайнятися чимось іншим, пережити якісь пригоди, допомагати чужим людям. Робити щось, чого не робила досі. На цьому розмова закінчилась. Вона вийшла у скверик, пообідала в дорожчому, ніж зазвичай ресторані, і досить рано повернулася до офісу. Тут усе й розпочалося нікого з працівників не було, і Марі скористалася можливістю, щоб спокійно переглянути папери на своєму столі, відкрила шухляду, де лежав олівець, який вона завжди тримала на одному місці, і не знайшла його. На частку секунди їй здалося, що, не поклавши олівець на звичне місце, вона тим самим підтвердила, що з нею справді щось не так. Цього було досить, аби серце їй знов закалатало, і весь учорашній жах нагрянув з новою силою. Марі заціпаніла, сонце пробивалося крізь жалюзі, запарвлюючи все довкола в яскраві різкі кольори, і їй знову здалося, що вона от от помре. Все було таким химерним. Що вона робить в цьому офісі? Я не вірю в тебе, Господи, але прошу, допоможи мені. Її знову залив холодний піт, і вона усвідомила, що не здатна здолати свій страх. Якби хтось увійшов саме цієї миті, побачив би її нажахані очі, це було б ганебно свіжого повітря. Свіже повітря допомогло їй учора, але як їй нині вибратися самій на вулицю? Знову фіксувала геть усе, що діялося з нею. Частоту дихання були моменти, коли відчувала, що легені її без спеціальних зусиль не можуть самі вдихати і видихати. Порухи голови, видіння змінювалися миттєво і калейдоскопічно, серце, що билося чим далі стрімкіше, холодний липкий піт, що покривав її тіло. А ще страх, неймовірний, незбагненний страх, будь-що зробити, ступити бодай крок. Бодай підвестися з місця, все обійдеться, все обійшлося минулого разу, але тепер ситуація інакша що їй робити. Глянула на годинник, який видавався їй абсурдним механізм з двома стрілками, що обертаються на одній вісі, фіксуючи міру часу, ніким ніколи не пояснено. Чому 12 поділок, а не 10, як у всіх інших системах мір. Я не повинна думати про такі речі, це доведе мене до божевілля. Божевілля ось слово, яке, мабуть, найкраще означить те, що діялося з нею. Зібравши всю свою волю, звелася на ноги і рушила до туалету. На щастя, в офісі було й далі порожньо, тож за хвилину, що здавалася їй вічністю, дісталася туди. Побризкала обличчя водою, і відчуття химерності всього навколишнього трохи відступило. Але страх лишився все обійдеться, твердила вона собі, як і вчора. Пригадала собі, що вчора все це тривало з півгодини, закрилася в одній з кабінок і сіла на унітаз, поклавши голову на коліна. Але в цій позі гупання серця лунало ще голосніше, і Марі негайно випросталася все обійдеться. Сиділа так, думаючи, що вже не розуміє саму себе, що вона безнадійно пропала. Чула, як до туалетної кімнати заходили люди, чула шум води, банальні балачки на банальні теми. Кілька разів хтось шарпав двері її кабінки, але вона щось бурмотіла і її залишали в спокої. Коли в кабінках спускали воду, здавалося, що збурюється якась страхітлива природна стихія, здатна знести цілу будівлю і запроторити всіх до пекла. Але, як вона й сподівалася, страх минув. І серцебиття ввійшло в норму. До того ж, її секретарка була настільки неуважна, що навіть не помітила її відсутності, інакше бо під отими дверима вже позбиралися б усі співробітники, допитуючись, чи з нею все гаразд. Збагнувши, що вона знову володіє собою, Марій вийшла з кабінки, кілька разів змила обличчя водою і повернулася до офісу Везмела собі всю косметику, сказала практикантка. Хочете скористатися моєю? Марі навіть не відповіла зайшла до кабінету, зібрала всі особисті речі і сказала секретарці, що решту дня проведе вдома. Але ж у вас заплановані зустрічі? запротестувала та. Твоя справа не давати розпорядження, а виконувати їх. Роби, як я кажу, і відклади всі зустрічі. Секретарка здивовано глибнула на неї. Вона пропрацювала з цією жінкою вже майже три роки. І ніколи не чула від неї грубого слова, в неї якісь серйозні проблеми. Можливо, хтось їй сказав, що її чоловік зараз удома з коханкою, і вона хоче піймати їх на гарячому. Вона хороша юрист і знає, що робить, подумала дівчина. Завтра вона безсумнівно вибачиться. Завтра все сталося інакше. Того вечора Марі допізна розмовляла з чоловіком, описуючи все пережите нею. Разом вони прийшли до висновку, що прискорене серцебиття, холодний піт, відчуття дезорієнтації, безсилля, втрата самовладання, все це можна підсумувати одним словом страх. Над тим, звідки він узявся, міркували обоє. Він подумав, що то могла б бути пухлина мозку, але нічого не сказав. Вона подумала, що це передчуття якоїсь жахливої події, але також нічого не сказала. Спробувала дійти до чогось спільного, як мудрі, розважливі, зрілі люди мабуть, тобі треба обстежитись. Марі погодилась, але з умовою, що ніхто, навіть діти, про це не довідається. Наступного дня взяла на роботі місячну відпустку за власний рахунок. Чоловік хотів відвести її до Австрії там багато відомих фахівців із хвороб мозку, проте вона відмовилася виїжджати з дому. Приступи ставали дедалі частішими і тривалішими. Лише прийнявши чималу дозу заспокійливого, Марі з великими труднощами і за допомогою чоловіка добралася до лікарні в Любляні, де в неї взяли всілякі аналізи, не знайшли нічого незвичного, навіть аневризму, що стало для неї джерелом утіхи на решту життя, але приступи паніки не припинялися. Чоловік займався закупом продуктів і приготуванням їжі, а Марі щодня настирливо прибирала в будинку, щоб мати змогу відволіктися, почала читати всі, які могла роздобути книжки з психіатрії, але невдовсі відклала їх геть, бо в кожній описаній там хворобі вбачала симптоми власної недуги. Найгіршим було те, що під час усіх цих приступів, які вже не заставали її зненацька, Її незмінно охоплював інтенсивний страх і відчуття розриву з реальністю аж до цілковитої втрати самовладання, а ще її почало мучити почуття провини перед чоловіком, який, поза основною роботою, мусив займатися домашнім господарством, не враховуючи хіба що прибирання хати. Минав час, але поправи не було, тож Марі стала страшенно дратівливою. З найменшої причини вона втрачала терпець і вибухала криком, по чому впадала в істерику. Коли її місячна відпустка вже закінчувалась, один з її співробітників навідався до них додому. Попередньо він щодня дзвонив, але Марі або не брала слухавки, або казала чоловікові відповісти, що вона зайнята. Того ж дня він просто став перед дверима, натискаючи кнопку дзвінка, і стояв, аж поки вона його пустила. Марі відранку була спокійна, приготувала чаю, вони поговорили про різні справи, а тоді колега запитав, коли вона повернеться до праці, ніколи. Йому згадалася їхня розмова про Сальвадор. Ти завжди багато працювала, і тепер маєш право обирати, чим тобі зайнятися, спокійно сказав він. Але гадаю, в подібних ситуаціях найкращою терапією є робота. Помандруй, подивися трохи світу, поїдь туди, де, на твою думку, принесеш найбільше користі, але пам'ятай, що наші двері завжди для тебе відчинені, хоч коли б ти вернулася. При цих словах Марі розридалася, що з нею тепер траплялося частенько. Колега зачекав, поки вона виплачеться. Досвідчений юрист він нічого не розпитував адже знав, що має більше шансів отримати відповідь на свою мовчанку, аніж на будь яке питання. Так і сталося. Марі все йому розповіла, почавши з того, що відбулося в кінотеатрі, і закінчуючи недавніми історичними нападками на власного чоловіка, котрий так її підтримував. Я споживоліла», – сказала вона. Можливо, відповів він їй з виглядом знавця, але з непідробною ніжністю в голосі В цьому випадку в тебе є дві альтернативи або лікуватись, або хворіти далі. Такі відчуття, як у мене, не виліковуються. Розум у мене працює нормально, але я стурбована, бо ситуація серйозно затяглася. У мене немає жодних класичних симптомів божевілля як от неадекватне сприйняття реальності, апатія чи неконтрольована агресія, лише страх. Всі божевільні говорять, що вони цілковито нормальні. Обоє засміялися, і вона ще налила чаю поговорили про погоду, про успіхи словенської незалежності. Про зростання напруги між Хорватією та Югославією. Марі регулярно дивилася телевізор і була в курсі всіх новин. Перед тим, як попрощатися, колега знову зачепив попередню тему. У місті якраз відкрили нову лікарню, сказав він. Вона заснована на іноземних інвестиціях і надає першокласне лікування. Лікування від чого? Від порушення рівноваги, скажімо так. А надмірний страх і є, без сумніву, наслідком порушення внутрішньої рівноваги. Марі пообіцяла, що подумає над цим, але й далі не приймала жодного рішення. Приступи паніки не припинялися й наступного місяця, аж нарешті вона усвідомила, що не лише її особисте життя, а й подружнє опинилося на грані краху, знову прийняла заспокійливе і спробувала вдруге за два останні місяці вийти за межі дому. Піймала таксі і поїхала до нової лікарні. Дорогою водій запитав, чи вона їде когось відвідувати. Кажуть, там дуже комфортно, але ясно, що є й справжні вар'яти, яких лікують електрошоком. Я їду на відвітини, сказала Марія. Вистачило однієї години розмови, щоб двомісячні страждання Марі припинилися. Головний лікар установи, високий чоловік з фарбованим волоссям, який назвався доктор Ігор, пояснив, що в неї панічний розлад, хвороба, нещодавно визнана світовою психіатрією. Це не означає, що ця хвороба нова, пояснив він, намагаючись висловлюватися якомога зрозуміліше. Люди, уражені нею, здебільшого її приховують, боячись, що їх сприймуть за божевільних. Це просто порушення хімічної рівноваги організму, як у депресії. Доктор Ігор виписав рецепт і порадив їй повернутися додому. Я не хочу зараз вертатися, відказала Марія, навіть після всього почутого від вас я не відважуся вийти на вулицю. Моє подружнє життя за останні два місяці перетворилося на пекло, і чоловікові, який мною опікувався, потрібен час, щоб відпочити. Як завжди в подібних випадках, адже інвестори хотіли, щоб лікарня працювала на повну потужність, доктор Ігор прийняв її як нового пацієнта, хоча й чітко дав до зрозуміння, що особливої потреби в цьому нема. Марі зажила необхідні ліки, прийняла належні психіатричні процедури, після чого симптоми хвороби стали менш виразними і, врешті, зникли цілком. Однак в цей час по всій любляні вже розійшлися чутки про те, що вона в лікарні. Її колега той самий, з яким щойно кілька тижнів тому вона пила чай і, разом з яким пережила не одну радісну й сумну хвилину, навідав її у вілеті. похвалив за те, що відважилася звернутися сюди по допомогу, як він і радив, але потім пояснив справжню причину свого візиту. Мабуть, тобі зараз краще звільнитися. Марі зрозуміла, що стоїть за цими словами ніхто не довірить свої справи юристові, який був пацієнтом подібного закладу. Ти ж казав, що робота найкраща терапія. Мені треба повернутися, хоча б ненадовго. Чекала відповіді, але він мовчав. Ти ж мені радив лікуватися, продовжила Марі. Коли я сама хотіла звільнитися, то думала зробити це як слід, гідно, в належний момент, приймаючи добровільне спонтанне рішення. Я не хочу йти з роботи ось таким чином, визнавши власну ущербність. Принаймні, дай мені можливість повернути собі впевненість, а тоді я сама напишу заяву про звільнення. Колега прокашлявся Так, я радив тобі полікуватися, але ж не казав, щоб ти лягала до лікарні. Я не вижила б інакше. Мені було страшно вийти на вулицю. Вдома у мене починалося пекло. Марі знала, що все це намарно. Його не переконати жодними словами адже йшлося про престиж їхньої фірми. Проте спробувала ще раз. Я тут зустріла два типи людей тих, хто не має жодних шансів повернутися в суспільство, і тих, хто цілком здоровий, але воліє вдавати божевільного, щоб не брати на себе відповідальність за життєві проблеми. Я хочу повернути собі хідність і самоповагу, хочу пересвідчитися, що я здатна приймати власні рішення. Мені не можна нав'язувати рішення чужі, нам дозволено робити багато помилок у житті, сказав колега, крім тих, що нас руйнують. Не було сенсу продовжувати розмову. На його думку, Марі зробила фатальну помилку. Через два дні до неї навідався ще один юрист вже з іншої фірми, головний конкурент її колишнього колеги. Марі зраділа мабуть, він довідався, що вона без роботи, і запропонує їй якусь посаду. Юрист увійшов до кімнати для відвідувачів, сів навпроти, посміхнувся, поцікавився, чи краще вона себе почуває. Тоді витяг із свого дипломата якісь папери Я тут на прохання вашого чоловіка, сказав він. Це заява про розлучення. Безперечно, він оплачуватиме всі ваші лікарняні рахунки, доки ви тут. Цього разу Марі навіть не пробувала щось доводити, підписала все, хоча й знала, що закони, які вивчила і практикувала, давали їй змогу затягувати цей конфлікт до безконечності. Відразу по тому пішла до доктора Ікора і заявила, що симптоми хвороби повернулися. Доктор знав, що це неправда, проте продовжив її перебування в лікарні на невизначений час.